Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, я думаю, для кожного з вас має бути очевидна одна проста істина. Економічний рост, нові робочі місця, подолання безробіття – це та завдання і мета, до якої має прагнути кожен, хто сидить в цьому парламенті. Це політика і програма Радикальної партії. Кожен українець повинен мати роботу, достойну зарплату, достойну пенсію і можливість годувати своїх дітей. Лише політика економічного націоналізму, політика підтримки національного виробника, незалежно від галузей, чи це славні шахтарі, чи славні металурги, чи працелюбні фермери, чи лікарі, чи вчителі, чи будівельники, чи будь-яка інша категорія працівників, кожен з них має вранці з упевненістю йти, знаючи, що в нього є робота, можливість заробити собі, і вечором з радісним настроєм і обличчя повертатися додому. І коли цей чоловік мужній, роботящий чи жінка повертається додому, щоб у них у кишені були гроші, щоб вони могли піти в магазин, купити дітям конфети, купити все необхідне. А щоб пенсіонери могли піти в аптеку і купити собі ліки від тиску і від головної болі, коли вони бачать, що відбувається в нашій рідній країні. Тому мета Радикальної партії – економічне зростання. Кожен українець мав роботу, зарплату і світле майбутнє, пов'язане з Радикальною партією. Від блоку.